Добрий день! Дозвольте заколядувати! Звичайно. Дякую. Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій цій родині. Хай наші великі нині освятився, Бог народився. Куття, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христом вас усіх! Сіронька різдвяна вже на небі сяє. Ісусик рождений нас усіх вітає. У нас різдвяна радість, ми усі співаємо. Боже, є дитятко, разом ми хваляємо. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Христос народився! Славімо Його! Дай Бога! Святами! І бажаємо, щоб радість цього свята як подовше була в нашому серці. Щоб вона давала наснагу, якби зірка, як Волфів привела до Христа, так і нас вела по життю і допомогла нам здолати всі наші проблеми, всі наші негаразди. Дай Бог, щоб в нашій душі був завжди мир, спокій, добробут, здоров'я. Боже благословення на многі і благі літа вам. Щиро вітаємо з святами, дякую. Святками. Будьте здорові на многі літа. Наші дітки не тільки вміють співати, ми кожного року також приймаємо участь в колядках при соборі в Черкасах. Також ми їздимо, хто хоче, просто привітайте вдома. При нашому храмі працює недільна школа. В недільній школі в нас відбуваються такі гуртки «Крій та ший», де дітки навчаються шити і іграшки, і одяг, ну, будь-що виготовляти, різні подарунки там рідним, близьким. Також в нас працює гурток «Таке танці», тільки він в нас не просто танці, а ми вивчаємо, такий будує міст добра із тими людьми, в яких є вади. Наприклад, ось танець ми презентували для глухонімих, де ми просто рухами, жестами співаємо, ну, щоб і такі люди також розуміли і могли насолоджуватися цими святами. Слово Боже, звісно, в нашій недільній школі, потім спортивний є гурток. Також при нашому храмі ми дітей залучаємо до таких добрих дій. Тобто ми ходимо понужденним людям, яким треба допомогти, старим, одиноким. Також кожну неділю можуть приходити всі, хто бажає поїсти, в кого немає такої можливості. Навіть не тільки в неділю, а взагалі кожного дня можна приходити. У нас також отець Василій благословив, і ми годуємо, кормимо. Ну, такі справи робимо.
Так що, будь ласка, залучайтеся, дітки, приходьте до нас, у нас весело, круто. Ми всякі ігри влаштовуємо, в літній період ми залучаємо батьків, всякі конкурси, такі родинні свята влаштовуємо. Так що, будь ласка, будемо раді бачити. Коли і куди можна звертатися? Звертатися ми знаходимося вулиця Богдана Хмельницького, 21, Свято-Миколаївський храм. В нас там є матушка Ірина. Номер телефону 093-96-58-073. Можна також зайти в свічну лавку, запитати, і вони направлять на території храму. У нас там є будівля окрема, де ми з дітками займаємося.